Значит, это гороскоп. Ну, вот, видимо. Наша уже не перекрестная. Да-да-да. А мы с ними на перемещающейся пехоте не вижу, они шкеются. Ну, вижу ее, да. Тоже наблюдаю нас. Хорош. Хорош, хорош. Хорош! Первый хорошо. Первый хорошо зашел. Да. Зарбан держится. Да, ну покажи, покажи. Здавалося б, ціль уражена, але цей вагнер був дуже гарно запакований. У нього був кевларовий ворот, він весь був в кевларі. Тому я гадаю, що ці воги, вони його підглушили, але серйозних поранень він не отримав. Ворог був дуже серйозний і дуже гарно підготовлений. Заліз в яму, короче, заліз в яму, держиться за голову. Да, заліз в яму. К жмуру заліз, короче. А, знімає, слушай, роздівається, знімає перчатки. Да, буде лічитися, знімає перчатки. Давай, я... Да, залез в яму. Хорошо. Блин, если сейчас я ему гранату, то это... Добрый вечер. Добрый. Слушай, он уже не боец, его наши рейсы могут... Да, достать его оттуда и спросить. И спросить, на какого хуя приехал? На каком основании? Але все виявилось не так просто. Насправді, потім, коли ми детальніше подивилися, то він діставав на турнікет для того, щоб перетягнути поранену кінцівку, а готував гранати до бою. Слушай, може, уже і все. Не, жгутується. Руку тір, да, руку тір. К нему наша піхота подходить. Смотри, сейчас ему пи***. Сейчас ему пи***. Смотри. Ты видишь их? Да. Он с гранатой может. Ты сможешь совсем низко опуститься ему додать гранату? Нет, я могу своих опустить. Хорошо. Нет, слишком близко. Слишком близко. Пусть будет. Они сейчас забросают. Он забросает эту гранату сейчас. Красавчик. Давай. Граната. Вытянул. Не. З дрону здається, що там все пласке. З дрону здається, що наша піхота має його бачити, що ця граната мала нанести йому шкоду. Помітьте, як він професійно її звідти викинув. Коли ми побачили, як вона туди зайшла, ми думали, що це кінець. Але він викинув і продовжив готувати свої гранати до бою. Ну, перед собою викинув. Да. Плохо. Десь? Ні, живий. А вкидується граната, сука. Будуть оттягувати, наші сатянці, кидаємо гранату. Дуже хотілося чимось допомогти нашим хлопцям, але вітер був такий, що був великий ризик, що боєприпас знесе по нашим. Ми дуже хвилювалися. Це кращі наші бійці, кращі наші штурмовики першого штурмового батальйону, які йшли вперед. І такого ми собі дозволити не могли. Не могли дозволити піти на такий ризик. Але ми вірили в наших хлопців, що вони впораються, і вони впоралися. Супер. Ще одна заряджає гранату. Зараз не можу стати. Яку сторону я буду кидати? Це граната у тебе, Альбоба? Граната – це опасно. Попал! Серьезно? Подожди. Не попал. То у меня запоздалый кадр. Ну, красавчик, подтрясотил его, загнал его туда в норку, и пацаны его, думаю, выковырят. Піхотинці трохи відійшли, ми зробили спробу, але, на жаль, вона була неуспішна. Вітер був дуже сильний, на різних ешелонах дув в різні боки. І було дуже складно спрогнозувати, куди попаде боєприпас. Після цієї спроби ми зупинилися, і хлопці продовжили самі. Зараз одні ми ще одну гранату несуть. Все, забирається. Побіляємо його? Зараз. Да, все, готов. Готов. Ой. Красота. Це був міцний горішок, але бачили, як він взірвався, просто розлетівся на шматки вати, з якої, мабуть, всередині і складався. Ось це, Павел, тут жесть происходит. Ну, там, короче, пораження хорошого нет, но там ми записали, короче, як наші фіри впадаються. За нашими спостереженнями, це був командир групи, яка утримувала оборону в цій траншеї. Після нього лишилася вже не група, а окремі бійці, з якими наша піхота, в тому числі з допомогою Жори, який скидав по ним воги, вже набагато простіше впоралася. Да, там очень хорошо. Они его, короче, в итоге замокрячили. А ще один тип сидит, короче, в ямке, он кушает, походу. Он, походу, здоровье поправляет. Колян, що там по обстановке? Так, по обстановке, значит... Тигры прошли, да, чуть-чуть? Не, они еще не дошли до него. Там дальше есть яма, я тебе покажу. Ориентир сейчас. Я уже позвоню. Найди вот этого нашего клиента, нашу пехоту, видишь? Наша пехота, потом этот клиент. И потом ведешь по линии окопа, и там чувак лежит, там у него копаночка такая для лежачего положения. Он там шевелится. Может быть, это? Вот это, смотри. Один из вот этих двух. Вот этот. Вот это, да, вот шевелится? Это шевелится, да, вот это он. Пехота далеко наша, можно безопасно бросить. Гляньте, маленькая шпаринка выкопана в стене траншей. Там фактично... мабуть, сантиметрів 20, куди можна попасти. І це здається якоюсь фантастичною задачею при тому вітрі, який там був. Я не знаю, як Жора це зробив, але, мабуть, це щось таке, як в бейсболі. Якась суперкручена подача, у нього вдалося. Дивіться самі. Безпечно просить. Тут теж сидів, вони до цього підійшли. Вони зараз будуть з ним там ще панькатися якоїсь. Ой, хорошо. Попав. Попав. Є, горіть що-то.
300. Не, сейчас. 300. Ой, ножки, братан. Мне нравится. О, вылез, сука, вылез, убейте вылез, его на. Убейте, блядь, сука. Хорошо. Вот это за***ля. Хорошо. Все, стреляй. Все, 200. Супер. Все, смотри. Да, красавчик. Доработали его. Готово. Он там сдохнет, Жора, красавчик, молодец. Оце, друзі, називається синергія. Вог влучає ворожого піхотинця, штурмовики отримують від розвідника інформацію, що з ним відбувається, і домовляються з ним далі стрілецькою зброєю. Потім ще йому гранату контрольну закинули. Коротше, дивіться на телеграм-каналі «Без цензури», там все це просто набагато краще зрозуміло. Жор, піхота просить, щоб ми продовжали, це дуже сильно допомагає. Б***ь, так от гранати там спаслись, взагалі молодці. Да, молодці. Ну, бачиш, якийсь реально, ти бачиш, він вже, типу, 300-й, ранений. Просто, ну, за вас там немає сенсу самосохранення, ти розумієш, що його візьмуть. Он же и так понимал, типа, что... Слушай, я не думаю, что там мясо. Они... Хотя, ну, мы не знаем, я в такой ситуации не был еще прямо. Надеюсь, я не буду. Да, не дай бог, говорится. О, вижу. Есть, да. Хорошо. Якщо я казав, що той кидок, який здійснив Жора, був чимось таким, знаєте, як бейсболі крученим, то це взагалі якась магія Коперфілда. Ніхто не вірив, що можна попасти в такий маленький отвір. Але дивіться самі, що відбулося. Я особисто був в шоці. А наша піхотка приостановилась немножко. Шевелиться? Да. Он в норці сидить. А, ручку йдеш. Бачите, його навіть не видно, він руку одну дістав з червоною пов'язкою. Ми його помітили. Ну, якби не ворушився, то хоча все одно наша піхота до би дійшла і з ним би домовилася. Тому що так, але фраг зараховується Жорі. А, ну я тебе повірю, що це заложено перед норкою. Так нічого страшного. Просто, щоб він вийшов із норки. Виходи із норки. Ой-ой-ой-ой! Братан! Ой-ой-ой-ой! Че, братан, слай! Копать, сука! Прямо туда! Фух! Хорош! Вон он, смотри, труп, нахуй! Погиб за родину, да?